Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце, здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. І уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратися і мовчати. Проблема лише, що у такому місті часом з'являються речі, страшніші за те, від чого ховаєшся. Не озирайся і мовчи. Новий роман Макса Кідрука. Шукайте у книгарнях із вересня 2017-го.